Всім привіт! Сьогодні у мене черговий анпакінг, і це новинка від компанії Technifiber. Це нова Technifiber TFi 305 Isoflex, яка прийшла на зміну попередниці, дуже вдалій ракетці Technifiber TFi 305RS, огляд на яку є у мене на каналі. Ви можете його там переглянути по посиланню в шапці профіля. Це дуже цікава така all-white ракетка. Важить вона так само, у неї дуже схожі характеристики, 305 грамів, 32,5 см баланс без струн, орієнтована на контроль струнна формула 18/20 та висока жорсткість рами 66 одиниць, що додає ракетці потужності. Я думаю, що це буде дуже цікавий тест, планую записати огляд, тож зараз буду натягувати і вже дуже скоро поділюсь з вами своїми враженнями. До зустрічі!